Телемарафон Порто Франко Гоголь Фест на телебаченні Карпати триває. У студії Юрій Надольський. Сьогодні в цей момент буду анонсувати ті події, які в рамках фестивалю будуть проходити завтра, в суботу, 11 червня. Отже, впродовж дня від самого ранку традиційно в Палаці Потоцьких буде проходити екологічна частина програми. А саме екоунівер під відкритим небом, лекції та майстер-класи, Франківськ без сміття, органічна їжа. Це, власне, основні категорії програми. Далі о 13-й годині читання про драконів і щастя проведуть Катерина Міхаліцина та Наталка Гайда у книгарні «Є». «Крим. Як це було?» Фільм від режисера Костянтина Кляцкіна у кінотеатрі «Люм'єр». Презентація читання книжок «Магазин невидимих речей» та «Стефа і Чакалка». Це читання проведе Іван Андрусяк у книгарні «Є» о 15-й годині. Далі 15.30 – підвал обласного драматичного театру імені Івана Франка. Читання пісні «Тюремна пісня». Читання проведе Олена Герасим'юк. Бачимо, що і надалі програма фестивалю досить насичена. Подій на одну годину і тепер посеред дня є досить багато, тому що нас чекають вихідні. Ну і як зазвичай, фестивальні дійства посеред буднів трошки обмежені, а от посеред вихідних їх надзвичайно багато. Тому о 16-й годині в театрі імені Івана Франка на камерній сцені можна буде переглянути танцювальну виставу «Синдром втраченої зиготи» за квитками. Цю виставу ставить хореограф Христина Шишкарьова, а у галереї книгарні «Під Лиликом» Ярослав Яновський презентує ландшафт для поціновувачів літератури. Варто знати, що це відбудеться також о 16-й годині. Далі всі, хто хоче щільно встигати за всією програмою Порто Франко Гоголь Фесту, можна прямувати на 17-ту годину в художній музей. Там відбудуться електроакустичні портрети. Локація, власне, за квитками. І виступатимуть представники з Австрії, а також з України Алла Загайкевич. У дворі на вулиці Незалежності 18, досить таки дивна локація, як для традиційних фестивалів, відбудеться подія під назвою «Наша маленька українська тайга». Розмова зі сталкером Арчі. Власне, цю розмову проведе модератор Богдан Ославський. Початок о 17-й годині. У галереї книгарні «Під Лиликом» перформанс без назви. Володимир Топік, Жегорс Божик, Петро Рязка проведуть цей перформанс о 17-й годині. Далі 18-та і кінотеатр «Люм'єр», читання «Марафон» під назвою «Місцеві». Його проведуть ціла низка авторів. Ну, з назви можемо здогадатися, що автори – це місцеві літератори. Якщо після 18.30 ми будемо дивитися
Власне, ця подія відбудеться 18:30, розпочнеться у дворі на вулиці Незалежності 18, а о 18 годині в Люм'єрі «Імміграніада», фільм режисера Станісла Пуздряка. Перед тим о 18 годині, точніше одночасно, у театрі імені Івана Франка на великій сцені «As You Like It» by Shakespeare. Це вистава, яку ставить ціла низка режисерів, зокрема грузинський, а також за участю Державного драматичного театру з Грузії імені Коте Марджанішвілі. Досить цікаво, мабуть, буде. О 19 годині на Вічовому майдані музична розважальна програма розпочинається. Виступить Супрімус з Києва. Далі також на Вічовому майдані о 20:30 Марі Чеба, Київ. І, скажімо, хедлайнер цього вечора «Онука» на Вічовому майдані о 22 годині. Окрім цього, у філармонії симфонічний оркестр виконає твори Шостаковича та Сібеліуса в приміщенні обласної філармонії, 19 година. В друкарні відбудеться поетичний проект Мирослава Лаюка «Воздух». В Люм'єрі фільм «10 секунд» режисера Юлія Гонтарука. Та, що цікаво, для кінопрограми фестивалю відбудеться скайп-зв'язок із презентацією, схожою презентацією Марі Уполі. Програму суботню завершує о 23:50 кінотеатр «Люм'єр» та аудіо-відео-лів-перформанс «Omnia in Omnibus». Тут представлятиму цей перформанс буде ціла низка австрійських культурних діячів. Такою насиченою, і це досить все-таки навіть не повна програма, я тільки старався обрати найважливіші віхи програми «Порто Франко Гоголь Фест» на 11 червня, субота. Ще більш насичена програма у неділю. Сьогоднішній вечір також на телебаченні «Карпати» ви ще зможете побачити цілий ряд заходів. З окремих будуть включатися наші колеги. Будуть такі заходи, які будуть виходити просто наживо на нашому телеканалі. Тому залишайтеся з нами, буде досить цікаво. З вами був Юрій Надольський. Продовжуйте стежити за подіями фестивалю «Порто Франко Гоголь Фест». Території на цій землі Thank you.